Вітаю в ефірі вечірні новини «Дайджест». Далі коротко про головні події цього тижня. У Харкові обговорили повернення під контроль України тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей, а також Криму. Швидка допомога знов застрягла у ямі та багнюці. Темпи вакцинації на Харківщині. Повернення під контроль України тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей, а також деокупацію Криму, обговорили у Харкові представники громадськості, військові та політичні експерти. Запросили до круглого столу і обласну владу, але Харківська облдержадміністрація зацікавленості цією темою чомусь не виявила. Бойові дії на сході України тривають вже сьомий рік, і на сьогодні немає жодного прогресу у питанні повернення під контроль України тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, а також анексованого Криму. На думку громадськості, влада не приділяє цьому питанню потрібної уваги. Тож представники кількох громадських організацій, учасники бойових дій та політичні експерти зібрались, щоб знайти шляхи вирішення ситуації. Розраховували, що до розмови долучиться і обласна влада, проте губернаторка Харківщини Айна Тимчук зацікавленості цією темою чомусь не виявила і жодного зі своїх помічників на захід не делегувала. Тож місце представника облдержадміністрації символічно залишилось порожнім в ході обговорення непростої ситуації на сході країни. Між тим, учасники заходу озвучили низку можливих кроків і пропозицій. Як варіант, запропонували поширення переліку санкцій. Ми надалі продовжуємо закупати електроенергію в Росії. Надалі закупаємо в так званих ЛДНР та Росії вугіль. Тобто через якісь там країни-прокладки, так називаємо. І у нас нічого не змінюється. Тобто ми надалі фінансуємо окупанта. Фахівці кажуть, що якщо ми будемо працювати над розвитком атомної енергетики, нам потрібно 2-3 роки, і ми повністю позбавимося залежності від Росії. Друге, що необхідно зробити, на думку Нємічева, це припинити будь-які соціальні виплати мешканцям окупованих територій і спрямувати їх на допомогу переселенцям, які живуть на підконтрольних Україні територіях. Крім того, на окупованих територіях необхідно заглушити усі інформаційні канали країни-агресора, наголошують учасники зборів. Обговорили під час круглого столу і питання українізації територій після деокупації та їхній адміністративний устрій. Подібні круглі столи з обговорення майбутнього та перспектив деокупованих територій Донбасу і Криму громадські організації наразі проводять і в інших областях України. Результатом має стати напрацьований план дій або дорожня карта, яку громадськість у подальшому планує запропонувати владі. Юлія Котелевська, Аліна Бардакова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Швидка застрягла у багнюці в Харкові. Самотужки вибрати з грязьового полону медики на своєму авто не змогли, довелось викликати на допомогу рятувальників. Місцеві ж скаржаться, проблема з дорогою існує більше року. Відтоді, як харківські теплові мережі перекладали магістралі, та після ремонту дорогу так і не заасфальтували. Подробиці дивіться далі. Проспект Героїв Сталінграду 8/4. Сьогодні вранці біля цієї чотириповерхівки загрузла у багнюці швидка. Пацієнтів у автівці на той момент не було. Швидка їхала на перезмінку, розповів вечірнім новинам директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Самотужки врятувати карету від грязового полону медики не змогли. Довелося телефонувати рятувальникам. Ті за допомогою тросу витягли авто. Все це відбувалося на очах місцевих жителів. Сьогодні вийшла з утра, смотрю, вона якраз це була. 8:00 утра. І вона тут, її снесло в бок, вона стала, вона не змогла виїхати. Через 10 хвилин пішов ще дощ, і він стояв десь минут 30 або 40. Приїхав там напарник його, вони стояли, вирішали, що робити. Ну, потім його витолкали. Так, да, застряла, не могла виїхати, тому що дороги немає, вже другий рік. Те, що цей автошлях не змогла подолати карета швидкою, не дивно, адже асфальту тут немає зовсім. Замість цього – суцільна багнюка та метрові калюжі. Місцеві намагалися, бодай якось, засипати все це будівельним сміттям. Люди скаржаться, кожного дня їм доводиться долати суцільну смугу перешкод. Безобразие. Все ніяк не зробили. Перебігаємо на ту сторону, переходимо. Я вважаю, що
Очень плохо. Тут раньше были кусты, были красиво, так аллея шла. Теперь тут грязь. Очень неудобно, особенно когда дожди пойдут. Вот понимаете, допустим, лето, идет дождь, а некоторые, допустим, в гостях, у них нет во что переобуться. И они ходят вот это через грязь, болото и ничего не могут. И, допустим, так же проехать на велосипеде тут тоже неудобно от слова совсем. Ужасное. Ни пройти, ни проехать никогда же нету. Кое-как вот так обходим все. Край белого света, вам смотрите, люди ходят. Как угодно только обходят. По палисадникам подают, там под крышей. То, что бабушка тут кувыркалась в грязи, видела. Плохо, конечно. Колясочники ездят по домам, все туда ходят, и в магазины. Плохо, надо делать, конечно. Проблема не решается. Говорят, как сделают отопление? Уже сделали отопление, а результата нет. Вот детям в школу идти, вот посмотрите, какая дорога, дети не могут идти. Мы же там стелили и двери стелили, ходим на мусорку, собираем, чтобы хотя бы какая-то была дорога. А это здесь происходит вот это вот с прошлого года уже как минимум. Как раз копали, бросили это, и оно вот это вот. Вот каждое утро я веду ребенка в школу через вот эти досочки, через вот эту всю ерунду. Сюда в принципе подъезда нет, сюда просто нереально, ну здесь... Десяти нереально вообще. Місцеві говорять, зверталися до міської влади багато разів. Постійно надсилають заявки на 1562. Втім, проблема так і залишається невирішеною. Отже, їм кожного дня доводиться пересуватися бездоріжжям. Марина Іванова, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. Взяти під контроль та почати розслідування. Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова має наміри звернутися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та його заступника Антона Геращенка для того, аби справа про напад на харківського журналіста Іллю Колтунова була внесена до ЄРДР та розслідувана. Парламентарі обговорили та ухвалили таке рішення на засіданні. Подробиці у сюжеті. Ілля Колтунов кілька днів тому написав заяву до поліції про напад на нього людей із оточення секретаря Харківської міськради. Інцидент стався під час зустрічі Ігоря Терехова з жителями одного з мікрорайонів. Як все було, бачили не тільки присутні на зустрічі із міським чиновником харків'яни, а й десятки тисяч глядачів ледве не усіх харківських телеканалів. Адже оператор встиг зафільмувати штовханину. Да не треба мене трогати. Сніми, Денис, що... Вкрай мене бить. Ти що, з ума сошов, що ли, совсем? Чого ти хватаєш мене? Чим ти мене хватаєш? Ти що, смієшся, що ли? Де поліція? Где поліція? Дайте задати Ігорю Олександровичу. Ігор Олександрович! Ігор Олександрович, ну, постійно не будете вибігати від людей. Сьогодні вже у колі парламентарів, членів комітету з питань свободи слова. Ілля вкотре розповідає, як все було. Раніше мені невідомі люди, які супроводжували усей цей час пана Терехова, почали всіляко штовхати мене, огороджувати від нього. Також був інцидент, один з них спробував відбити в мене мікрофон робочий мій. Це все фізичні дії продовжувались до тих пір, поки пан Терехов не сів у свій автомобіль та не покинув місто зустрічі. Ілля Колтунов написав заяву до поліції ще кілька днів тому, та правоохоронці досі не внесли справу до реєстру досудових розслідувань. Члени Комітету Верховної Ради з питань свободи слова говорять, що такі ситуації не поодинокі. Я вважаю, що в цій ситуації ми маємо чистої води 171. Наскільки я бачу практику по 171 статті, ця кримінальна справа досить важко за нею заводиться. Відповідно, я вважаю, що ми маємо, звісно, допомогти журналісту і зробити все, що в наших силах. Тож парламентарі винесли на обговорення ситуацію із нападом на журналіста у Харкові та прийняли рішення звернутися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та його заступника Антона Геращенка, аби вони взяли справу під особистий контроль та ініціювали внесення справи за заяву журналіста до ЄРДР та почали її розслідування. Ставлю відповідне питання про звернення на ім'я Авакова і до заступника міністра, який зараз здійснює кураторство і співпрацює з нашим комітетом. За 5, проти 0, тримаюсь 0, одноголосно. Рішення прийнято. Якщо справу нарешті так і відкриють та провину нападників доведуть, то їм загрожує покарання у вигляді штрафу у розмірі до 3400 гривень або арешт на строк до 6 місяців чи обмеження волі на строк до 4 років.
Ольга Шевченко, вечірні новини. Вакцинація проти коронавірусу стартувала ще у лютому, а в Харківській області на сьогодні вакциновано лише 2% населення. При цьому в обласній адміністрації заявляють, що Харківщина серед лідерів. Проте статистичні дані говорять про інше. Про те, що на Харківщині провакциновано лише 2% населення, говорять дані сайту Ради національної безпеки та оборони. Такими темпами колективний імунітет матимемо років через 8. При цьому і умови для лікування хворих на коронавірус залишають бажати кращого. В медзакладах Харківщини не вистачає кисню, ліків та персоналу. Обласна влада при цьому звітує про успіхи. Мовляв, область серед лідерів за рівнем вакцинації, а в медичних закладах достатньо вільних ліжок із киснем. Саме інформація про вільні ліжка в медзакладах не так давно стала причиною скандалу. Перевірка профільного міністерства показала, що обласна адміністрація надала неправдиві дані і завищувала кількість місць. Слова про успішність кампанії з вакцинації наразі також викликають чимало сумнівів, адже вакцини у переважній більшості пунктів щеплення вже немає. Це 24-та міська поліклініка. Тут чекають на вакцину. Все, що було, вже використали, говорять медики. Ми також, в свою чергу, дуже очікуємо на отримання наступних доз вакцини і будемо телефонувати людям, запрошувати і вакцинувати з задоволенням. Я не готова вам сказати, коли ми очікуємо вакцину. Знаю, що в Україну прибула чергова партія AstraZeneca. Коли ми отримаємо її тут на місцях, ну ось-ось. Я думаю, я сподіваюся, що найближчим часом ми її отримаємо. І відповідно нам обіцяли ще коронавак. Також в шостому місяці. Сьогодні в поліклініці лише приймають заявки та формують чергу бажаючих прищепитися від ковіду. Буду. Вже записалася в очередь. Сказали, коли подійде очередь, тоді і пришлють мені. Щоб я приходила на вакцинацію. Смотря чим. Я би хотіла Pfizer. Другими не хочу. Буду, але отойду спочатку від ковіду, а потім буду вакцинуватися. Фахівці говорять про нову хвилю захворюваності на ковід, що може початися вже за місяць. При цьому в регіоні кількість вакцинованих занадто мала, щоб сформувати хоч якийсь імунний прошарок. Рекомендую подумати, бути в першу чергу, бути свідомими. Кожен приймає рішення сам для себе. Нікого ніхто не заставляє, це не є примусово. Та у доцільності вакцинації мешканців Харківщини переконувати вже не потрібно. Люди і самі прагнуть скоріш прищепитися від ковіду, але можливості для цього не мають. В області немає вакцини, проте в інших є навіть залишки. Харківщині вже передали невикористану в себе вакцину деякі області. Втім, на національному рівні потреби регіону має лобіювати обласна влада, зокрема губернаторка Аня Тимчук. В її компетенції вести переговори із урядом та вимагати, аби поставки вакцин для Харківщини були адекватними кількості населення, яке тут проживає. Не намагається Аня Тимчук і використовувати можливості із залучення міжнародної гуманітарної допомоги. Напевно, з таким керівництвом Харківщина і далі пастиме задніх у рейтингах з розвитку та лідеруватиме лише у сумній статистиці з рекордною кількістю захворілих та померлих від COVID-19. Анна Почапська, Макс Артамонов, вечірні новини. Дивіться далі у дайджесті вечірніх новин. Харківська міська поліклініка опинилась в епіцентрі уваги. У філармонії відбувся концерт за участі лауреатів міжнародних премій. Харківська міська поліклініка опинилась в епіцентрі уваги, коли стало відомо, що пацієнти з підозрою та підтвердженим ковідом проходять через кабінет жіночої консультації, де обслуговують вагітних жінок. У медзакладі пообіцяли цю проблему вирішити. І за деякий час кореспонденти вечірніх новин навідались до поліклініки. Сюжет про Харківську міську поліклініку, у якій ковідні хворі ходили через гінекологічне відділення, ми знімали кілька тижнів тому. Тоді до журналістів вечірніх новин звернулася стурбована жінка при надії, яка консультується у цьому медзакладі. Гинекологическое отделение, в котором женщины стоят на учете по беременности, они должны ждать в очереди, через которую проходит вход в ковидное отделение. То есть больные не обходят это с улицы, как должны, они проходят через поликлинику и тогда уже заходят в ковидное отделение. Вот. Это, конечно,
очень неприятная ситуация. В очереди каждый раз все женщины об этом жалуются, все об этом разговаривают. Окрім журналістів, у ситуацію тоді втрутився й депутат Харківської міськради від блоку «Світличної разом» Олександр Абрамов. Сьогодні разом із ним перевіряємо, чи змінилось щось у цій поліклініці за час, що минув, і проходимо вже по знайомому маршруту. Вони заходять сюди і одразу поворачують направо к регістратурі. На регістратурі теж є надпись о том, що температурящие больные в 15-м кабинете и вход в него со двора. Но так как тут обслуживаются люди, которые ходят в эту больницу всю свою жизнь, они прекрасно знают, что можно не обходить вокруг здания, а пройти насквозь к 14-му кабинету через поликлинику. Идут вот на этот, вот по такому маршруту они идут. Вот сюда. И даже для тех, кто ходит через поликлинику, да, чтобы не сказал, что мы что-то придумали, видите, повесили здесь температурящий планет в 14 кабинете вход. Тож ковідні хворі чи пацієнти з підозрою на вірус продовжують ходити не через вулицю, а поліклінікою. Щоправда, після приїзду депутата та журналістів минулого разу кабінет гінеколога все ж таки перенесли. Это решение, да, это всего-навсего, оно не стоило никаких затрат финансовых, трудовых затрат, человека часов или как, да, это всего-навсего вопросы логистики. Непонятно, почему они вообще возникли, почему нужно было вести прием здесь, мимо которых беременных мимо ходят люди заболевшие, когда есть отдельное отделение. Некоторые представители департамента охраны здоровья Харьковского, они обвиняют граждан в несознательности, которая с температурой все-таки ходят между людей, они обходят. Но зачем, если хорошо, пусть они несознательные, но вы же вот рисуете стрелочками маршрут, по которому нужно идти. Є ще одна ложка дьогтю. У розкладі не внесено зміни про кабінет гінеколога, тож вагітні приходять спочатку до старого кабінету, а далі змушені блукати лікарнею у пошуках іншого, контактуючи при цьому з іншими, можливо, хворими на коронавірус відвідувачами лікарні. Чому не поміняли номера кабінетів на самому розписанні? Тому що все одно беременна йдуть спочатку сюди, к 17-му кабінету, потім читают информацию о том, что прием гинеколог идет в кабинет номер 4 и 6 и переходят туда. То есть теоретически все равно есть контакт, но может быть. Та головна лікарка поліклініки у цьому проблеми не вбачає. Это не лепра, не проказа, не чума. Это даже не оспа, которая раньше была, с которой боролись. Это обычный респираторный вирус, который видоизменен немножко по-другому, дает другие реакции организма. Поэтому и она такая инфекция, которая не нуждается вот стоять строго. Если бы было такое, что вот стоим строго, проверяем, ну, не тюрьма, мы поликлиника. А тем часом на дверях жіночої консультації розміщена фотокартка лікарки-гінеколога у траурній рамці. Жінка померла від ускладнень, спричинених ковідом. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини. Ціни на харчі невтримно зростають. На 15%, зокрема, за останній рік прибавив у вартості хліб. Виробники говорять, це не їх провина, адже змушені закладати у собі вартість витрати на енергоресурси та сировину, які останнім часом також значно подорожчали. Ані державна влада, ані обласна адміністрація при цьому жодних заходів для врегулювання цін не впроваджує. В ситуації розбирались наші журналісти. Хліб – соціальний продукт, без якого не обходиться, напевно, жодна українська родина, останнім часом значно додав у ціні. За рік подорожчав майже на 15%. І якими далі ціни будуть, невідомо. Все залежить від вартості енергоресурсів та сировини, говорять хлібопекарі. Ціну піднімають не пекарі, так звучить, можливо, але реально підвищення ціни відбувається внаслідок подорожчання сировини. Тобто подорожчала пшениця, відповідно подорожчала борошна, і відповідно ми вимушені, щоб опрацювати збиток, збільшити ціни на свою продукцію. Борошна піднялася зараз, вже більш-менш так стабілізувалася. Станом на кінець лютого борошна подорожчала з вересня практично на 50%. Саме це спричинило подорожчання хліба. Наразі ціни на сировину зростають в усьому світі, та в Україні ситуація особлива, говорить заслужений економіст України Олександр Кірш. Если в экономике применимо такое понятие, как экономическая истерика, то в какой-то степени можно говорить о том, что в сельском хозяйстве ко всем
остальным проблемам, которые добавились из-за общих негараздов в стране, включая и локдаун, и все прочие последствия пандемии, и странную экономическую политику государства, но добавилась еще и экономическая истерика, из-за которой с ценами происходит нечто непрогнозируемое. Раніше у період жнив держава закуповувала пшеницю за низькою ціною до державного резерву, а потім у випадку зростання цін на світовому ринку передавала сировину вітчизняним пекарям для виробництва соціальних сортів хліба, аби ціни на цей продукт залишалися доступними для незахищених верств населення. Регулювання цін на соціально значущі продукти – прямий обов'язок влади, переконаний Олександр Кірш. Это задача всех. Это задача президента, задача правительства, задача Верховной Рады – держать цены на продукты первой необходимости. Или дотировать их, чтобы они в магазине стоили столько, сколько реальный человек с сегодняшней обеспеченностью, без финансовой подушки, мог реально купить хлеб. И другие такие же важные продукты для того, чтобы не умереть в сложное пандемическое время. Та останнім часом в Україні система державного резерву не працює. Мовляв, це втручання у комерційну діяльність. Крім того, резерви нещадно розкрадаються. Ці державні запаси розкраталися, і тому вирішено було не робити таких запасів. Але, на мою думку, те, що їх розкрадали, це не говорить про неефективність механізму, це говорить про проблеми з контролем, проблеми з роботою, можливо, правоохоронних органів, але аж ніяк не проблеми в неефективності самого механізму. У свою чергу і обласна влада, зокрема на Харківщині, команда Айни Тимчук, навіть не намагається щось зробити, аби захистити мешканців області від шоку через зростання цін на харчі і соціальні сорти хліба, зокрема. Проте, як у губернаторки, є для цього всі можливості. Більш того, з відповідною ініціативою виступають самі виробники хлібу, та обласна адміністрація їхні пропозиції ігнорує. Я пам'ятаю позитивний досвід, тобто досвід перегавчимо. Ми підписували меморандум, підписували договори з обласними адміністраціями. Обласна адміністрація за рахунок коштів, з співпраці з обласною радою, виділяла кошти на створення запасу. Знову ж таки, та схема, про яку я кажу. І ці кошти надавалися для того, щоб зробити запаси в період найнижчих цін. І пекарі, в свою чергу, зобов'язувалися, виходячи з цих цін, тримати певну ціну на хлібобулочні вироби. Це абсолютно нормальна співпраця, але останнім часом вона чогось не працює, бо таких ініціатив з боку влади немає, і з боку хлібопекарів іноді такі ініціативи надходять, але не знаходять підтримки, на жаль. Між тим, пересічні мешканці Харківщини стрімким зростанням цін вже доведені до відчаю. Не считал проценти подорожання, просто вижу, що кошелек, коли заходиш, пустіє намного быстрее, чем пустил раньше. Это все. При покупках того же самого, що покупав раніше, кошелек пустіє немножко більше. Плохо подорожання. Я на пенсії вже, а поки працювала, пенсію не тратила, поэтому компенсируется. Только из-за благодаря этому легче. А перспектива мириной. Ну это просто кошмар какой-то. Мы недовольны. Если все дорожает, электроэнергия дорожает, все дорожает, естественно, и хлеб дорожает. И получается все, и масло подсолнечное, ну все продукты дорожают. Ну естественно, безусловно, как можно вообще прожить? Все это очень дорого, все ощущается. Покупаем муку, теперь стали хлеб печь сами. Вот так вот, понимаете? Гораздо дешевле и вкуснее. Я беру самый дешевый хлеб. Так что сейчас пойду покупать. Ну, за 1700 можно прожить за пенсию. И 20 рублей батон киевский. Как вы думаете? Ну, вот подумайте, який бюджет и как можно жить. І чого це повитягали нас сюди, це вийшло, щоб що-то продати. А що економити на 1700? На чому економити? Там взагалі не можна нічого купити. Ні молока купити, нічого. Економить. Виживаємо, за лікарство можна не балакати. Ціни які на все. А 70 год, як ви думаєте, без лікарства можна жити? Якби не діти допомагали, так з голоду б померли. Ну, считайте, на 2 дні хлібина. Батон 20 гривень. Скільки виходить на хліб? 15 батонів по 20 гривень. Так це так, щоб натяжку. Воно ж батон який, а такий воздушний. Ну, то считайте.
Але чи знає, зокрема, нинішня очільниця Харківщини Айна Тимчук, як це – прожити місяць на 1700 гривень? Адже сама чиновниця щомісяця отримає зарплатню майже у 60 тисяч гривень. Тож щось робити для пересічних мешканців області, зокрема, формувати резервні фонди та співпрацювати із виробниками хлібу, не квапиться. Світлана Сухомлин, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. У Харківській обласній філармонії відбувся концерт, солюючи партію, якому виконали лауреати міжнародних конкурсів. 10-річна скрипалька Маргарита Почебут та 14-річна піаністка Єлизавета Почебут. На заході побувала і наша знімальна група. У великій залі Харківської обласної філармонії концерт. Виступає симфонічний оркестр. Солюючі партії виконують зовсім юні музикантки. Попри 10-річний вік, скрипальці Маргариті Почебут вже під силу складний репертуар. Вона – лауреатка низки міжнародних конкурсів. Виступала у концертних залах різних країн світу. Не розлучається зі скрипкою з 6 років. Це для мене не найперша велика сцена. Так, це одна із великих сцен. Наприклад, як... Я уже в трехтуровом конкурсе, который был в Италии, Иль Пикколо в Медико. Там я играла 3 тура с оркестром на очень большой сцене. Да, конечно, там не было такой акустики, там не было такого прям ощущения. Но и самое интересное, что на этот конкурс я пришла не по возрасту. Я была как исключение. Но я стала лауреатом еще этим конкурсом. И на этом уже конкурсе я выиграла эту скрипку. У концерті солює і сестра Маргарити – 14-річна піаністка Єлизавета Почебут. У її скарбничці також чимало перемог на міжнародних конкурсах і участь у концертних заходах різних країн. Дівчинка, як і її сестра, вже не уявляє свого життя без музики, тож грає кожного дня по кілька годин. Фортепіано – якийсь такий королівський інструмент, і не тільки ісходя з розмірів, а й ісходя з звучання, і ісходя з всього багатства. І... музыки, которая написана для этого инструмента. Когда я работаю, я не только вырабатываю технику какой-то игры, там, отрабатываю какие-то пассажи и так далее. Я ищу для себя какой-то такой лучший, удобный вариант игры. И это просто мне нравится. Тому що музика прекрасна в кожній ноті. Юні обдарування з музичної родини. Їх мати Оксана у дитинстві займалася скрипкою. Зараз працює у сфері креативних індустрій. Жінка розповідає, дівчата обрали музику. Вже зараз впевнені, що пов'яжуть з неї життя. Мати юних музиканток ділиться секретом, як виховати талановитих дітей. Як виростити? В мене є формула. Я навіть в мене, коли брали інтерв'ю і декілька колонок я про це писала, в мене є формула, яка звучить як 3Т. Це терпіння, талант, ну і, звичайно, праця. Ну, це як на російській мові, так, труд. Ми вибрали технології, дівчата вибрали музику. Вибрала самі, Ліза вибрала фортепіано. Мені сказали, щоб я не брала гріх на душу, тому що вона дійсно піаністка. А Ріта вибрала скрипку, тому що сказала, що це її життя, вона без цього жити не може, і вона буде скрипалькою. І я ще в цьому переконаюся. Директор обласної філармонії Юрій Янко відмічає високий рівень юних музиканток. Говорить, швидко знайшли спільну мову. Звісно, коли в одній сім'ї такі дітки талантливі, і обі на різних інструментах, і грають великолепно, і в очередний раз убеждаюся, що наш народ дуже талантливий, і діти, собственно, це завжди самое главное в любом обществе. И наши дети, они лучшие в мире, лучшие, самые-самые-самые, побеждают, как и прежде, на самых престижных международных конкурсах, фестивалях. И, конечно, очень приятно, что в этой семье процветает, можно сказать, музыка. И я думаю, что эта семья является прекрасным примером для многих других украинских семей. У програмі концерту прозвучала музика Мендельсона і Шопена, а юні музикантки, за їх зізнанням, вже готуються до виступів у інших містах і мріють про нові перемоги у міжнародних конкурсах. Ірина Дергоусова, Дмитро Шаталов, Євген Сіріков, Вечірні новини.
сьогодні все. Це були вечірні новини «Дайджест». Ми продовжуємо слідкувати за подіями, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора і тільки добрих новин. Побачимось.